Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Кореспонденти Суспільного продовжують свою роботу в студії Анна Коробова і Валентина Туніна. Херсонські велолюбителі долучилися до всесвітньої акції вшанування загиблих на дорогах загального користування велосипедистів. Тихий велопробіг. Там працює Аліна Олефір. Вона з нами на зв'язку. Аліно, що зараз відбувається? Ми зараз перебуваємо на Білозерській площі у Шуменському мікрорайоні. Цього року участь в акції «Тихий велопробіг» беруть до 30 херсонців. Саме звідси з Білозерської площі за хвилину стартують велосипедисти. Вони рухатимуться містом до парку Слави, де біля вічного вогню хвилиною мовчання вшанують загиблих на дорогах загального користування велосипедистів. Це була наша Аліна Олефір. Вона працює на акції «Тихий велопробіг». Сюжет про це ви зможете побачити у наступних сюжетах. А далі у випуску про таке. У Херсоні на розі вулиць Залая Герсех та Перекопської сталася дорожньо-транспортна пригода. Одну людину травмовано. Професор з Ноттінгему Пітер Стоквелл взяв участь у конференції, яка відбулась у Державному університеті. Стартував чемпіонат України з бразильських шашок. Участь у ньому беруть 66 спортсменів з 12 областей. У 8:05 у Херсоні на перехресті вулиць Залая Герсех та Перекопської сталася дорожньо-транспортна пригода за участі КАМАЗу та легкового авто Mitsubishi Pajero. Внаслідок зіткнення одна людина травмована. Як повідомив нам сержант поліції Юрій Демшин, який працював на місці дорожньо-транспортної пригоди, за попередньою версією водій вантажівки не впорався із кермуванням. Він працює на комунальному підприємстві і здійснював робочий виїзд. Водій КАМАЗа рухався зі сторони Перекопської. Їхав на червоне світло, так як відказали гальма. Водій Mitsubishi Pajero їхав зі сторони зала ЕГРСЕК на свій зелений світлофор. Водій КАМАЗа зреагував, що його гальма не працює, та прийняв вправо. КАМАЗ в'їхав у дерево. Його водія дістали з кабіни рятувальники. У операції було задіяно дві спецмашини. Чоловіка з вантажівки швидка доставила до обласної клінічної лікарні. Водія КАМАЗу доставили у реанімаційне відділення Херсонської обласної лікарні. Як пояснили нам у відділенні, пацієнт у важкому стані, у нього больовий шок. Наразі у відділенні коментарів не дають. Водій легкового авто ушкоджень не отримав. Від шпиталізації та спілкування з журналістами відмовився. Він розказав свою версію пригоди поліціянтам. Ілля Кончишев, Олена Протопопова, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Херсон взяв участь у всеукраїнській акції «Відповідальний пішохід». Подробиці знає Аліна Мокляк. Поліція разом з відповідальними громадянами нагадує цього дня, як треба переходити дорогу. Фарбою на асфальті робимо попереджувальні написи, розповів заступник начальника управління патрульної поліції в Херсонській області Євген Лехновський. Це нагадати батькам, якщо вони переходять у встановлених місцях проїзну частину, вони обов'язково повинні взяти за руку свою дитину. А також розвивати у своїй дитині на майбутнє це, скажімо так, рефлекс, щоб дитина бачила, батьки були прикладом і у майбутньому вони теж робили на загальних підставах. Також, якщо ви переходите проїзну частину, є такий знак з навушниками, який говорить про те, що якщо ви підходите до проїзної частини, ви повинні бути максимально сконцентровані і не відволікатись на телефон, на музику у вашому плеєрі. Це перехрестя вулиці Іллі Кулика та проспекту Ушакова. Щойно переходила дорогу з дитиною. Такі акції дуже потрібні. Люди повинні бути уважнішими. У Херсоні написи на асфальті в рамках акції «Відповідальний пішохід» зробили на більш ніж 20 перехрестях. Андрій Роздобудько такі акції підтримує. Я як водій, то я щодня бачу, як пішоходи негарно себе ведуть на дорозі.
І хотілося б, щоб в нашому місті вони все-таки звертали увагу, були уважними, уважнішими на дорозі і все-таки дивились на транспорт, тому що транспорт важче зупинити, ніж людину. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Чи загрожує забудова зеленій зоні поруч із міжміським автовокзалом, дізнавали сьогодні представники громадської ради при Херсонському міському голові. Цю Діброву мешканці будинків, що поруч, прозвали Дубки. Побували там сьогодні і кореспонденти Суспільного. О 13-й годині члени громадської ради при міському голові зібралися на зупинці біля автовокзалу. Володимир Молчанов розповів, що до 1967 року Дубки були санітарно-захисною зоною нафтопереробного заводу. Згідно з законодавством, тут дозволені нежитлові забудови. Це було оформлено як парк ювілейний, який існував до 2003 року, коли новим До 2003 року, коли новим генеральним планом міста, через те, що існуюча санітарна захисна зона була забудована різними базами і підприємствами, перенесли її знову сюди, хоча ніякого рішення по скасуванню статусу парку не було. Наша мета має полягати в тому, щоб повернути цій території статус парку, який в неї був незаконно, вона була позбавлена її в 2003 році. Існуючі версії генерального плану. Олена Луц мешкає у сусідній багатоповерхівці. Я проживаю в будинку, який знаходиться тут біля цієї території. І в свій час тут був дуже великий стадіон, на якому грали діти з усього мікрорайону, приватного сектору, із багатоповерхового будинку. А на сьогоднішній день, подивіться, що це робиться. Оце такий у нас парк. Куди піти дітям нашим відпочивати, де гратися? Немає місця. Ми зібрались, також паралельно з нами в той же день збирались учні з 32-ї школи, також тут пробирали. Декілька взагалі було організаторів, тобто людям було не все одно, як виглядає парк. Було декілька великих куч, знайшли багато шприців, пляшок з невідомими рідинами. Парк не прибирався взагалі ніким. Ірина Кординська, членкиня громадської ради, показала папери. Територія на сьогодні не є парком. Площа Діброва за документами близько 30 гектарів. Земля належить місту. В оренду під забудову її не віддаватимуть, сказав Максим Ващук. Я знаю, хто подав документи. Я знаю, хто подав документи. Це компанія «Транстаг» і ТОВ «Інвест Регіон Буд». Компанія «Транстаг» є власником того автосалону, колишній автосалон «Мазда». За проєктною пропозицією вони збираються побудувати низку СТО, мийки і місце для перекусів, щось таке. Вони намагаються взяти землю в оренду. Місто дозволу на оренду не давало, ось ця ділянка. Здається, там до 60 соток у компанії «Транстаг» знаходяться в оренді. Але вони чомусь додатково знаходять собі півтори. Це питання не буде розглядатись на сесії міської ради. Питання я з сесії зняв. Наше завдання було громадськості сьогодні обійти цю територію, подивитись насправді, в якому вона знаходиться стані, подивитись, чи дійсно не заважатиме дубовому цьому гаю оця забудівля, яка планується. І трохи після цього спланувати, що нам робити. Громадськість вимагає, щоб міська рада прийняла найшвидші кроки щодо перетворення цієї, за нашу думку, трохи занедбаної території, в реальні. Ми плануємо створити зараз робочу групу, я про це казав міському голові, сподіваюся на його повну підтримку, яка напрацює такі пропозиції від громадськості щодо безпосереднього створення тут реального парку. Наприклад, вже сьогодні обговорюється така пропозиція, була вже пропозиція використати можливості громадського бюджету, який у нас в цьому році запроваджений, можна отримати дуже пристойні гроші і навести лад цьому парку. Представники фірм-партнерів «Транстаг» та «Інвест Регіон Буд» на зустріч не прийшли, поки зв'язатися з ними не вдалося. Оксана Хлібус, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. Лінгвістика 21-го століття. Здобутки та перспективи. Так назвали конференцію за участі професора Ноттінгемського університету Пітера Стоквела. Відбулась вона у Херсонському державному університеті.
Професор Нотінгемського університету Пітер Стоквелл вперше в Україні. Приїхав на три дні до Херсона. Я обрав тему «Іконічність пісенного тексту», тому що для студентів ця тема близька. Я намагався пояснити студентам, яким чином вони можуть реконструювати ту картину, яку замислив поет чи співак у своєму творі чи пісні. Я займаюся лінгвістикою тексту, зокрема поетикою, і спеціалізуюсь на тому, як саме креативне мислення реалізується у текстовій тканині, тобто яким чином відбувається процес осмислення тексту саме з креативної точки. Ідея запросити Пітера Стоквелла належить доцентці кафедри англійської мови Тетяні Суворовій. Чекала на відповідь 6 місяців. Вони виконуються на межі не тільки лінгвістики, а і прикладної лінгвістики, тобто точні науки у взаємодії з філологією. Саме з цього, з цієї позиції дуже визначним є той факт, що взагалі у світі є тенденція до глобалізації, і, звичайно, взаємодія певних галузей наук є цікавим, тому що допомагає розкрити більш глибоко певні питання в лінгвістиці в тому числі. Студенти поділились із нами враженнями від лекції Пітера Стоквелла. Для мене ця зустріч була дуже цікавою, тому що я дійсно розширила свої знання з англійської мови. Я почула правильну фонетику, якої я не чула ніколи в Україні, тому що я не зустрічалася з такими видатними людьми. Я дуже вдячна йому за те, що він до нас приїхав. І для мене ця лекція була цікавою тим, що дійсно розмовляли про пісні, про інтонацію, яка дуже актуальна і дуже для нас, для студентів другого курсу, дуже потрібна річ для освіження своїх знань. Нам розповідав, чи можна вважати тексти пісень поезією. Тобто такі проблеми когнітивні, які ми вивчаємо зараз в університеті, але такий був гарний досвід з британським вченим попрацювати. Тобто він нам розкрив, як це все. Тобто ми вчимо зараз на базі його робіт, проходять парі в університеті, але побачити його, тобто це було такий досвід. Ми розбирали інтонацію в піснях. Мені дуже сподобалася його фонетика, як він веде лекції. Це було дуже різноманітно та ефектно. Анатон, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. У Херсоні відбувся перший чемпіонат України з бразильських шашок. Нагородження переможців у трьох видах змагань бачили наші кореспонденти. Це третій вид змагань – блискавична гра. Напередодні відбулось два – класична та швидка гра, розповіла головна суддя змагань Ірина Куколева. Брали участь 66 спортсменів з 11 областей України. Змагання особисті проходили у 6 вікових групах від 8 до 26 років. Змагання є відбірковими до чемпіонату світу з бразильських шашок, які пройде у місті Ізмір, Туреччина, наприкінці серпня. Збірна Херсонщини завоювала 4 золоті медалі, 7 срібних та 11, по-моєму, бронзових. Даніїло Агаркову 14 років. Він приїхав з міста Кам'янського Дніпровської області. Хлопець переміг у трьох видах змагань. Шашками займаюся, це 8-й рік. І в мене є успіхи. Тобто тут це була бразильська чемпіонат України з бразильських шашок, перший чемпіонат України. І приїхав з тренером, зі своїм командою. Херсонка Ксенія Яремчук виграла золото у трьох видах. Всі суперники дуже цікаві, всі дуже талановиті, всі дуже добре грають. Справді було важко, тому що всі достойні перемоги. Враження неймовірні, тому що спілкування з людьми, з якими ми бачимося дуже часто, вони приїжджають, це дуже гарні емоції. Юлії Додіван з Херсона 7 років. Я думала, що в мене буде третє місце, але вийшло, що друге. В мене вже є одна медаль і один диплом. Два, можна вже сказати. І одна грамота. Мені подобається грати в шашки, бо я спілкуюсь. Мені подобається оце. В мене радість, коли я виграю. Аліна Мокляк, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон.
Годину тому розпочалася церемонія нагородження переможців змагань з футзалу. Чемпіонами першої ліги стала команда «Юг Світ». В останньому турі вони змагалися з командою «Джокер». У сезоні 2018-2019 у відбірному турі участь взяли 43 команди. На церемонії нагородження зараз працює моя колега Ольга Ляшенко. Як все відбувалось, дивіться о 20:30. Поки що в мене вся інформація. Підсумок сьогоднішнього дня підбиваємо о 20:30. Тоді ми з вами і побачимось. Хай щастить!